Всім привіт! Мене звуть Влад. Я представляю команду Охтирського молодіжного центру. В рамках реалізації проєкту «Коворкінг-центр», стартап Open Space Охтирка та за підтримки UNDP ми представляємо вашій увазі серію відеоінтерв'ю. І перша наша героїня – це Аліса. Тому доєднуйтесь, переглядайте, насолоджуйтесь. Приємного перегляду. Всім привіт! Не знаю, як це робиться, але всі кажуть так в камеру. Всім привіт! Привіт, Ані! Всім можна! Ми, Ані, команда Охтирського молодіжного центру, вітаємо всіх наших глядачів. І сьогодні у нас такий перший моцний подкаст. Ми записуємо інтерв'ю з Алісою. Аліса Міхеєва. Аліса, привіт! Я Аліса, і я Міхеєва. Що ще? А скажи, будь ласка, як тебе по батькові? Андріївна. Андріївна. Бачиш, що це дуже важливо. Так. Аліса, скільки тобі років? Мені 16 років. Це дуже класна цифра, бо буквально, коли я ще починала займатися в тут молодіжному центрі, від спільна точка зустрічі, правильно ставила слово по порядку, мені, здається, було ще 15 років. І якраз коли я попала від ЮНІСЕФ, там було мінімально, наче 16. Бо я була там не молодша, там вже не було молодше. Але ти взагалі приймала заходи як волонтер і в інших заходах. Ну, тобто, так, тавтологія так, така вийшла, але справа в тому, що волонтерство – це дуже складне поняття. Що таке волонтерство, определити дуже складно. Наприклад, якщо брати по програмам, то я вже була трошки більш дорослою, коли брала саме в програмах. А піти на суботник, я з татом ходила на суботник, типу, навчилася ходити і з татом пішла на суботник. Свого роду волонтерство. Саня, а ну глянь, там запис іде чи ні? Бо воно щось там пікнуло, це іде запис, так? Прекрасно. Ні, у нас все рівно, ми будемо ці речі, можемо вирізати, можемо навпаки робити з них нарізку, зробити їх чорно-білими, це все, знаєш, так прикольно. Бекстейдж. Да, такі бекстейджові фішки класні. А хто буде монтувати? Там, я не знаю, напряжемо тебе, Аню, і ви будете монтувати. Я лучше піду. Я візьму файл із Хлібарцем, піду зробити адекватно. Прекрасно. Я тобі скажу взагалі перед історією, чому ми вирішили записувати саме такий плюс-мінус подкаст, який у нас є. Ми зараз приймаємо участь у проєкті, називається він «Голоси молодих людей в Україні». Ага. От. І в ньому приймає участь Саня з нами. Аня та, що фотограф у вас тут на ЮНІСЕФ, Аня та, що в Грінахтирка займається, і Шудрик, який, на жаль, дуже мало приймає у нас участі, ну, але все рівно. Ага. Ну, зрозуміло, що тут якби Аня, наприклад, та, що йде на журналістику, то їй як журналісту буде дуже, дуже цікаво. Саня у нас просто стризубцем. І ми записуємо історії молодих людей, нам потрібно записати 5 історій молодих людей, які щось зробили для своєї громади, і цим прикладом показати для всіх інших молодих людей нашої країни, взагалі, чим ви можете, як молоді люди, як молоде покоління, як рушій змін, чим ви можете бути корисні, що ви можете принести, і взагалі показати, що молоде покоління, воно навпаки, воно наскільки прогресивне, що ну, абсолютно може все, і для нього немає перешкод. От, тому дуже цікавий твій досвід волонтерства. Взагалі, в принципі, чого ти вирішила займатися волонтерством? От що тебе спонукало? Ти вранці прокинулася, така думаєш, блін, піду все-таки приберу десь в парку. Ага. Чи як це взагалі було? Ну, як я і казав, навчилося ходити, тато потягнув прибирати ліс. А це просто тато потягнув і все, і тобі стало цікаво, і ти вирішила йти далі волонтерити, допомагати. Це дуже складна історія, тому... Навіть більше того, ти сказав, що ми записуємо історії молодих людей, то мені здається, тобі теж буду задавати багато запитань, якщо можна. А коротше, в чому суть? Суть в тому, що дуже складно определити, що таке волонтерство саме для мене, бо я не дивилася філософських лекцій з Оксфорда. Коротше, ні, я коротше була маленькою, як маленькою, мені було, напевно, ну років 13, не щоб дуже маленькою. Все ще не попустило. Мені було 13 років, я ходила в художню школу, і кожен раз Іра Ахіна починала розповідати історії дуже цікаві, постійно. А раніше у нас було, ми були в різних групах, і раніше я все розповідала. І ото вона така, так, це зрозуміло, а тепер поговоримо, що я зробила в школі. Огнівна, не така математичка погана.
хорошим. Я такого не говорила. Коротше, це в чому? То я надивилася тих лекцій, а потім всіх задовбала цим. Це було дуже весело. Ото ви чули, ви точно чули. Ось ця штука там, де їде поїзд. Розвилля доріг. На одному розвиллі лежить одна людина, а на другому лежить дві людини. Не там, де дві людини, їде поїзд. Чув колись? Ну, так, таких історій багато. Але це твій тато любить такими історіями закидуватися. Так то в нас сімейне, а то значить не лікується навіть капець. Що робити тепер? От, я по ньому ходила така і казала, всі, хто зі мною тоді ще дружив, всі тоді така ходила, типу. Їде поїзд, а там лежить шість прив'язаних людей. А там є розвилля, доріг, і ти можеш повернути, і вона поїде на дві. Я взагалі не по темі кажу, добре. А ви монтуєте. Ваші проблеми. От. Я забула, про що я взагалі говорила. От, не про це всіх. Я говорила взагалі про волонтерство. О, Господи. Так. Так, про волонтерство. Що в тебе є? Що це таке? Якесь виділення? Що таке волонтерство? От що я можу вважати за волонтерство, а що я не вважаю? Наприклад, ось я, наприклад, даю одежу біженцям або ще комусь переселенцям. Це вважається за волонтерство, це прям точно волонтерство. Ну я прям збираю, видаю, я крута. Ну, взагалі, якщо взяти саме слово волонтерство, воно в принципі перекладається як людина бажання якось так. Тобто людина, яка бажає щось зробити, бажає допомогти і не вимагає за це якусь винагороду. Ну так, ну бажати можна лежачи. Бажати можна і не робити, ну, а волонтерство це що? Окей, так. Добре, згодом. І потрібно якось, можна спробувати виділити, що це таке волонтерство. Так, давай покажи мені, як я виглядаю. Так, коротше, можна якось виділити, що конкретно таке волонтерство, щоб я могла відповісти на це запитання, бо це для мене філософське запитання, або там, де потрібно того дати далі, мені дуже складно, бо в нас ще в школі було таке, до речі, зупиняйте мене, якщо я дуже швидко говорю. А на школі ще було таке, якесь завдання, думаю, по математиці, навіть просте, але от запитання поставили якось так, що може бути два варіанти. Якщо прикопатися, якщо бути, як, знаєш, як ото не дипломат, а знаєш, такий чувак, дивитися як на контракт, то, і там є два можливих поняття, то я не знаю, що сказати. Причому навіть якщо я розумію, що там можна просто прикопатися до запитання, все одно я не можу одним відповіддю відповісти. Тому я вважаю, що мені дуже подобається математика і, в принципі, англійська мова, я їм займаюся, але от прям предмет, на якого в мене взагалі немає запитань, то це, напевно, як воно називають взагалі, в мене раніше по-іншому називають. Це предмет, якого міняються назви з року в рік. Громадянська освіта. Я Правознавство. Правознавство. Я, ну, вже, да, я ну... вже занадто давно навчався в школі і в принципі, це вже дідусь, щоб знати. Так, представся, скільки тобі років. Мене звуть Владислав, мені 29 років. А по батькові? Віталійович. 20 скільки? 29. Ну, майже 30. Угу. Тобто я на вполовину... Виглядаєш на 17. Майже вполовину старший тебе. Це я просто побрився. Добре, запитання у нас є від наших глядачів. Так кажуть, як будто у нас рубрика вже 10 років іде, і у нас 2000 зрителів кожен ні, раз. Ні, ну у нас ж є запитання, які накинуті були раніше, тому, наприклад, перше запитання. Що змусило тебе сьогодні усміхнутися? Ти падає. Що? Я тільки що усміхнулася, це вважається? Ну, але ж, що тебе змусило усміхнутися? Господи, це таке складне запитання, на нього не можна відповідати, типу, реально, це потрібно якось пожартувати, у мене це дуже погано. Так, добре, можеш пожартувати, можеш щось накинути, чому у нас ж просто розмова. Коротше. Колобок повісився. Ну, добре. Я вже казав, що я занадто старий для таких жартів, тому що я їх вичив неодноразово. Я вийшла на вулицю, там таке сонечко світило, і дитина допомагала бабусі прийти дорогу, а в цей час, коротше, ліс прибрала і Рахіна. І я така все так добре. А, і ще птичка заспівала. Боже, це таке погане відповідь, я не знаю. Мене ще... Ну, але це примусило тебе посміхнутися, і це, в принципі, вже відповідь. Угу.
вообще просто. Та я постійно ухожу з теми, я постійно ухожу з теми. Що тебе заставило сьогодні посміхнутися? Я сьогодні не посміхнувся взагалі. Ну ти ж серйозно, ти мене запитав, я така, га. Ну реально ти. Типу, ти мене запитав, я така, точно посміхаємося, га. Ну я бачу, я зараз посміхаюся, бо, наприклад, спілкування з тобою мене примушує посміхатися. Та тебе примушує посміхатися камера, не треба тут. Добре, добре. Коротше. Так, зараз буде дуже важливе запитання. Якою взагалі ти вважаєш, ти була дитиною? І... Жахливою! Я мамі в дитинстві казала, в мене ніколи не буде дітей. Вона казала, ой, а чому? А що, типу, чого ти так вирішила? Бо, типу, знаєш, чаток є такі лірки, які все, в мене буде хлопчик і дівчинка. І дівчинка буде мала, прям, не знаю, всі мої подруги так казали. Я казала, все, ніяк дітей, ні за що. Вона казала, чого? А я така, типу... І з лірками ти теж не гралася? Я гралася, чого? Але просто я більше любила різати мамині штани, от, знаєш, так, робити з її футболок ленточки і такі, типу, знаєш, поділочки з її футболочок робити. От. Мама була дуже щаслива від твоїх. До речі, на мене ніколи за це не кричала, мама була просто така, типу... Ну, що зробиш, так? Футболочку порізали. Купимо нову. Віддамо її художню Андрію. Школу. Андрію! Ні, мене просто 5 років віддало художню школу, та можна, в принципі, щось з тим. Мене просто кіпкало. Хай не тут це робить. А ти хотіла йти в художню школу? Ще? Я любила їсти гуаш. Ну, це цікавий факт, до речі. Це вже можна вважати як один факт із твого дитинства. Давай, 3 факти з твого дитинства. Один факт, ти любила їсти гуаш. А, це навіть не повний факт. Коротше, мені купили пальчикову гуаш для дітей, щоб ти допомог її з'їсти, і все було норм з тобою. Ну, знаєш, такі... Щось пішло не по плану, ти її просто хамячив. Так, я просто, ну, мені купили одну пальчику, щоб, типу, знаєш, така спеціальна гуаш для маленьких дітей, які можуть руками ваяти, які можуть її з'їсти. Ну, коротше, щоб будь-що, просто щоб воно там не це, не закормив чогось. А потім я лежала в больниці за цитоном. Коротше, щось пішло не по плану. Дуже добре. Сильно. Ще так. 2 факти. 2 факти про моє дитинство. А давай, типу, зробимо по-чесному. Ти один факт, я один факт, я один факт вже сказала, тепер ти. Файно, добре. Файно, давай. Один факт з мого дитинства. Так. Я дуже любив все про щіпи. Макарони. Ні, я любив все про щіпи. Я був такий Demolition Man маленький. Мене... Це звичайне дитинство. Всі іграшки, які мені дарували, я їх просто любив трощити молотком. Це для мене був такий фетиш. От, мені, я пам'ятаю, мені бабуся купила такий подарунковий набір з 18 чи 20 машинок. Раніше були такі популярні, знаєш, маленькі машинки такі, ага. Маленькі моделі машинок, крутих таких американських маслкарів. І з якими там, ну не знаю, ми всі гралися, тож робили дороги, ти там з ними ага. Ходиш, їздиш. А я любив робити їм краш-тест. Я брав молоток і просто все трощив. Це для мене було просто щось із чимось. Так само, наприклад, якщо мені дарували набір солдатиків, таких пластикових, можна було гратися ніби в войнушку. От я до всіх прив'язував петарди і я робив їм прямо... Петарди? Так. Треба було вдати ці петарди, ти жодної не з'їв? У всіх були в дитинстві петарди, я тебе запевняю, ніхто не їв петарди. Я б з'їла! По крайній мірі, ті, хто їв, вже не тут. Я б з'їла, я все їла. Більше того, у нас були петарди отакого розміру, які розривали бутилку з шампанського. Знаєш, як з голубями, дітей голубей ніхто не бачить, тому що вони не виходять. Я бачила. Мінімум 3. Добре, я один факт уже назвав. Розкривається. Ще 2 факти. Які ще є голосні букви в українській мові. Коротше, що ж в мене було такого цікавого в дитинстві? Просто точно щось була, я була цікавою дитиною. А, я жила в пожарі. Це не теж дуже цікавий факт, бо це такий факт, який всі знають. Але, ой, я його втягнула. Коротше. Я жила в пожежній частині. Бо мій тато пожежний. У нас в Ахтирці. Так, ну там є верхній поверх і там живуть люди, ти знав? Ну звісно, бо це ж... Я там жила, я їла пісок пожежної частини. Я кажу, там все їла. А, коротше, і там же часто закривали цю штуковину, і мене мій брат кидав через огород. Ну як, я не представляю. Рідний.
Так, він дуже крутий. І він старший, так? Старший, на 13 років. На 13 років старший. Угу. Крутезний. А він зі мною ще грав дуже багато. Він, в принципі, той чувак, який заставив мене полюбити D&D до того, як ми обидва дізналися, що це таке. Що таке? Що таке D&D? Оу! Дай 5. Окей. Okay. Дай 5. Що таке D&D? Окей, Google. А тепер ти нам розкажеш. Ви поки балакайте, я зараз знайду. Чого? Ви не знаєте? А як давно ти в молодіжному центрі? Ну, я приєднався до команди, можна сказати, рік назад я почав ходити сюди, в молодіжний центр. Але так, ще повноцінно, то це конкретно... Ми ще в Славні. Так, так. Ми ще були в Славні, але конкретно повноцінно, коли ми вже переїхали сюди і почали формувати якби команду заново, бо тоді військові, скажімо так, несли свої корективи. Так, я розумію. Так. Добре, треба вставити десь, так, десь тут фотку твого брата. Треба було D&D це гра? D&D так, Dungeons & Dragons. Так. Я ж постійно нова гра в стилі фентезі. Я просто думаю, камон, у вас там валялися ті кубики. Де то там між столиками буде зараз стаття про нього. Тепер що, моя черга, так? Чекай, я ще не розказала. Я просто знаю, що в мене було багато-багато історій пожежної частини. Наприклад, там був... Мама казала, що все норм. Але там був якийсь чувак на машині, який предложив мені сюрприз, і він був в пожежній частині, то мама сказала, що тако, ну що в пожежній частині, в принципі, заїжджають люди, ну норм. Але я не знаю. Я це прям запам'ятала, бо мені такі типу набереки, завжди приїхав в машинки. А це було не пожежній частині, це було просто якась машина. Я пішла така, я піду, маму спитаю, чи можна. І мама сказала, що можна. А він вже уїхав. Ну коротше. Я не знаю, що сказати. А, ще я... Ще в нас там ще жив якийсь сухід, його звали Максим. Я дуже погано пам'ятаю імена, дуже погано. Але я знаю, що це був Максим, він намагався подружити з моїм братом. І знаєш, старші діти зазвичай не дуже... Дуже часто, скажімо так, жалюються на молодших. Ходять, типу, такі, іу. На мене причепило це дитя, а мене на нього, типу, інколи чіпляло. Ну як інколи? Ми ж кажу, ми жили разом, і ми з ним разом ходили там грати в пісочок. І він коли намагався з ним подружитися, він щось таке сказав, типу, яка там... І я ще щось таке зробила, я думаю, в нього кидала піском, чи їла пісок, чи насипала на нього пісок. Там було явно щось з піском і його обличчям. Треба буде вставити счетчик в відео, скільки раз Аліса щось їла. Я постійно щось їм, що? Дуже голодно. Ні, я просто не прошу їсти, в мене таке хобі, у всіх своїх хобі. Ну, мабуть, так. Ну, ні, я теж знаю людей, наприклад, які люблять їсти. Це дуже незвична історія. Я дуже люблю їсти, наприклад, солод. Я собі дуже важко відмовляю в шоколаді. От, наприклад. Є люди, які люблять їсти пісок. Це ж це може бути. Ваше право. Коротше, він такий був, аля... Щось про мене погано сказав, але сенсу ж типу, ну типу, ти старший, там щось таке, він погано сказав. А потім ми його разом з моїм братом закидали піском, бо я ж принцеса. А потім я з'їла той пісок. Знову. Знову. Ну там багато піску, це пожежна частина. Сподіваюся, лише пісок. Його ти не їла. Його, ну це секрет насправді. Коротше. Окей. Там було дуже класно, там було дуже багато піску, бо пожежиш, типу, частіше якоюсь піною чи піском засипають, ніж водою, бо якщо на будівлю горить, то там вже займаються. Ну, це в залежності, так. Ну, так. Треба оказати ще один факт з мого життя, чи ні? Так! Я ж поки думаю, ти думаєш, я так швидко думаю? Я ж нічого цікавого поки не сказала, насправді. Я взагалі не цікава якось. Один факт з дитинства. Ну, насправді, якщо і багато, але так прямо згадати, що це дійсно важко. Факт з дитинства. Ночі пам'ятаєш, до речі. Ночі пам'ятаєш, що можна було такого класного сказати? Ну, можливо, не класного. Чогось мені згадалося. Було мені, мабуть, років 4. 4-5 десь так. І всі плавали, ну всі діти плавали на кругах, таких, знаєш, на дунах. От у мене теж такий був круг,
Це ми були якраз у дідуся з бабусею тут в Кирківці. Mm-hmm. Тоді були, до речі, дуже чисті річки, річка Ворска там у нас протікає. І я пам'ятаю, що я перекинувся із цього круга, ще був маленький, прямо так плавати не вмів. Але я точно пам'ятаю, що я впав у воду. Mm-hmm. От. І я відкриваю очі і дивлюсь, я пливу в воді. І дивлюсь, що всередині чисто-чисто. Я бачу дно, така прямо кришталева чиста річка. Мене тоді мама, звісно, витягла. Але це єдиний був раз, коли я бачив взагалі таку чисту воду. Навіть після того, ну, років, наприклад, через 10, коли ну, ти купаєшся з хлопцями, ниряєш, звісно, ти там, може, граєш в хвача, наприклад, у воді. Відкриваєш очі і ти розумієш, що взагалі темно, мульно і нічого не видно. А от тоді мені чомусь дуже сильно запам'яталося, що прям так кришталево, кришталево чиста вода, де взагалі практично видно гарно все дно, піщане, все красиво, класно. На жаль, зараз річки забудилися. Це такий цікавий для мене факт, наприклад. Ну так класно розповідаєш, що я забуваю продумати, що сказати мені. Перше ж на думку спадає. Хоп і. Так, ну добре. От ти знаєш, як кажеш повну відповідь, щоб встигнути подумати, коли я була дитиною. Ну що, я буквально секунду тому спам'ятала, що я хочу сказати, а потім знову забула. Коротше, скажемо інше. Я коли була дитиною, то мій тато заставив мене повірити, що я вмію чекувати, бо він теж так брав якусь штучку, накривав її якоюсь тряпочкою. Ось так, ось так. А потім робив ось так. Я казала, скажи, трьох тобі дог, я казала, і потім робив ось так. І вона зникала, і я така. О Боже. Це вау, я мах! Я все! Вау! Хогвартс! Все, тепер мене приїдуть, зберуть. І, і тут сова стоїть з боку, так, уже чекає, коли ти спакуєш речі на платформу 9 і одна друга. Якось так. Так, тебе, мабуть, тато дуже сильно любить. Так, мама теж. І бабусі ще, і другабусі, і дідусі люблять, і тітка дуже сильно любить. Всім привіт, я вас теж дуже люблю. Можеш, так. Можеш всім передати привіт, сказати. Привіт, привіт. Ти всіх любиш? Ні, не передасу. Добре, окей. Ну що, перейдемо до серії питань трошки серйозніших. Як ти потрапила на цей проєкт ЮНІСЕФ? На цей проєкт ЮНІСЕФ який конкретний проєкт? Оцей, там, де ти приймаєш участь, від якого ти отримала нагороду. Спільна точка зустрічі. Угу. Ой, чи ЮНІСЕФ Янг Аварс? Ні. Ну, спільна точка зустрічі. Так, до нас. Ага. Коротше. Знову ж таки, я не знаю, як набагато далеко заходжу чи не дуже, але я справді намагаюся. Якщо щось зупиняється, кажіть, тут збилася. Але насправді ЮНІСЕФ спільна точка зустрічі, там, де я постійно плутаю порядок слів. Дуже-дуже багато зробила не тільки для мене, для дітей, які мої вихованці, але в принципі. Дуже багато самовихтирців потрібна була дітям, якась розрядка, бо в нас зробили мило, психічні якісь заняття, і без точки зустрічі в нас би це не було можливо. Це дуже важливо, щоб вона була, щоб вона існувала, Бо, ну справді, ти дивишся розпис дня, і там постійно щось для дітей, там більшість від 7 до 13 років, від 6, думаю, якось так. Флай, йога, будь-що насправді, дуже багато чого є, і саме від точки зустрічі. І я дуже хотіла багато куди попасти, не попала. Шопер розмальовували. Це дуже важливо, тому що саме психічний стан дітей дуже постраждав, коли... Тому дітей дуже сильно, бо навіть вони не все розуміють, але вони залишаються. Наприклад, коли, знову ж таки, я забулася з теми, я це знаю, але я скажу. Коли в нас вдома сиділа дівчина, мама дитини, то вона інколи, вона мерзла в підвалі, було холодно, була зима,
вона була з дитиною, то дитину якби одягала, як могла, і поки ж сирени, то взриви йдуть. І часу вже не було, і вона була так випіхнута з дитиною одягненою. І дитина вже розуміла, що мамі дуже холодно в підвалі. І вона вже, ну, ми брали сусідки, покривали, щоб легла, але цього було трошки недостатньо, бо що там було, і воно вже холодне. І дитина, коли вже починалася сирена, коли були взриви, дитина в першу чергу біжала до мами на одежу, яку шапочку мамі давала, одягала на неї щось, одягала взуття сама. Тобто вони якби не те, щоб прям розуміють, як дорослі, вони не думають, що ой, зараз всі помруть, але вони розуміють, що щось не так. І будь-якого віку діти, вони розуміють, що щось йде дуже погано, неправильно. І з цього складно вибратись. І саме ЮНІСЕФ, як ми сюди потрапили, ми навіть під час обстрілів писали в групу, що ну ось така шахова задачка, ось таке, бо насправді дуже багато всіх було таке, в будь-якому чаті писали щось типу «Я не хочу помирати, я хочу жити». І це зазвичай писали такі, знаєш, діти теж. Так багато дорослих це писало, бо дорослі розуміли, що їм нічого не зроблять. А діти багато писали, що я хочу жити. І на ЮНІСЕФ ми саме потрапили, коли ми шукали, коли вже було тихіше, як можна знайти місце, де можна зустрітися, де можна провести заняття, бо це взагалі не те саме, що опублікувати щось, де можна провести якесь заняття, щоб воно було нормально. Опублікували ми це, я знову ж таки не закінчила речення, опублікували ми це, щоб ну, вони розуміли, що всі збираються жити далі, що ось ми готуємося до турнірів, ось у нас щось буде далі, типу, ось ми плануємо вже своє майбутнє, ми не збираємося помирати. Типу, ми збираємось жити, ми будемо тут, ми щось готуємось, у нас є плани. Якщо в тебе є якісь плани на майбутнє, ти вже не так сильно думаєш, що ось я зараз помру, ти вже на це не розраховуєш. Якось так. Тож, ми потрапили саме в цій програмі. Дуже вдячні, але тут маленьке приміщення, знову ж таки, мені б хотілося. Ну, у нас взагалі найкраще, найбільш розвинута точка ЮНІСЕФ. Так, це найкраще, це я навіть дивилася по Києву, які там хто був фотографії, то в нас воно дуже класне, прям реально найкрутіше. Я навіть не знаю, як це пояснити. У нас дуже класна ось тут підлога, вона м'яка, тут дуже комфортно дітям, такі класні пуфіки. Ми вам тут щось повідламували, було дуже весело тут відламувати ті пуфіки, вони ось там висять. Але не всі тут можна побачити, що ось тут висіть. Так, уже декілька штук немає. Так, це я зробила. Мої діти. От. Так, треба подзвонити, щоб забрали у тебе нагороду. Алло, Зеленська? Вертаємо. Пані Олено, вибачаємось. Так, я якраз думала, що типу, я дивилася, потім вони мені такі принесли, типу, ось так, вони мені принесли ось ці крючки такі. Аліс. А ти взагалі весь час знаходилася в Ахтирці під час бойових дій? Так. І ти прямо пережила? На село, на бойових. Прямо пережила всі військові події прямо на собі. Було дуже важко чи ні? Насправді, найважча частина була, коли в нас, ну знаєш, ну теперші дні навіть, просто коли, я розумію, коли я бачила, як сильно панікує моя мама. Найскладніше було бачити, як сильно панікує моя мама, вона казала, що вона задихається, вона мала панічні атаки, можливо, я теж, але ж я, ну, в домі повинна бути в сім'ї саме, в нас всього, хто живе в домі, от саме наша сім'я, в нас три людини. Тато такий тримається, мама не дуже сильно трималася, вона намагалася, але і було дуже сильно страшно. Я розумію, що якщо я теж зараз почну панікувати, то в нас буде більшість панікуючих людей. Типу, повинна, щоб більшість була спокійною. І я була така, ага, значить ти сьогодні панікуєш, я буду панікувати завтра. І отак було прям до того часу, прям дуже довго, поки, ну от реально, поки не закінчилася ось та головна фаза, там, де в нас було дуже багато обстрілів, типу, зараз чисто сирени, взагалі більшість. І от поки не почалася чисту сирену, вона дуже сильно прям панікувала. А коли вона почала заспокаюватися, вона сказала, ой, знаєш, мені вже краще. Я така, все, я можу плакати. Вона була така, так, і я така, і прям реально, прям розрив, я така сижу, плачу, ридаю. Вона така, типу, що сталося? А я така, мені дозволили. І найскладніше саме було ось це от стримуватися ночі, напевно, навіть. Там я дуже люблю собі особистий простір, а в нас жило
10 чи 11 людей в домі, і всі в моїй кімнаті. Я в свою кімнату. Мабуть, це дуже важко. Я в свою кімнату нікого не пускаю, винесли мій стіл. То шухлядки, отакі, щоб було куди свої речі поставити. Нагороду зняла, я така. Ну, до речі, я тут тебе розумію, бо, наприклад, у нас ми самі, на самому початку війни ми виїхали до села до Кирків. Угу. От. І там дуже багато було людей, які переїхали, наприклад, із більш близьких територій до РФ. Угу. Вони переїжджали всі сюди, і багато людей шукало прихист, багато людей питало, до кого можна заїхати. І, наприклад, ми, ну, так як ми сиділи втрьох, я, моя дружина і мама, і ми розмовляли на цю тему, що ми, наприклад, ну не те, що ти не хочеш допомогти людям і дати їм прихисток, але просто ти розумієш, що це uh-huh. дуже сильно незручно для тебе. Uh-huh. І тут потрібно не, то, ну, не так, щоб обирати, але ти маєш розуміти, що якщо ти пускаєш в дім людину, то їй потрібно дати якийсь мінімальний комфорт. Uh-huh. А якщо, ну, наприклад, немає зайвого ліжка, то впускати людину просто так, щоб вона десь там, десь збоку на припічку якось лежала, некомфортно. Ти не можеш відчувати себе комфортно, бо тобі під час постійних обстрілів або постійних авіатривог треба швидко бігти в погріб, а ну, ти ще відповідатимеш за тих людей, які до тебе приїдуть. В принципі, це дуже важко, тому я тебе розумію. Не те, що ми всі не люди і не хотіли комусь би допомогти, але особистий простір є особистий простір, і його так досить складно віддати. Ні, от насправді, що мене здивувало, що нікого нікуди не пускає в свою кімнату. Я навіть навчила своїх батьків стучатися і чекати, поки я сама відкрию. Це дуже довго чекати. Але ось мені, от коли всі лежали в моїй кімнаті, мені було прям класно. Типу, я взагалі не відчувала це, бо це було прям початок, вони прям приїхали, коли все починалося, приїхали до нас, бо в них не було куди спускатися, в принципі, в них не було підвалу ніякого. І я лежала, і мені взагалі не було. Я лежала, мені здається, на підлозі. На ліжку лежала, я точно знаю, дитина, її мама і ще хтось. У вас багатенько було? 10 чи 11 у моїй кімнаті, але моя кімната виглядає, ну, я не знаю, як точно сказати, ну, але якщо взяти, то приблизно як синя штука. Ну, можливо, трошки більше, можливо, там до ось тої кафельної, там, де починається червоний стіл. Досить маленька. Так. І там вже плюс ліжка, ну, якось квадратиком. І там плюс ліжко, двохспальне. Там лежало хтось, ми лежали на підлозі. Я забула, яке було запитання, але коли починалися обстріли ночі, і ми вже не могли нікуди бігти, наприклад, не встигали, то ми з моєю подругою, типу, діти, то була двохрічна дитина, я з моєю подругою, і в нас була така, знаєш, як пінгвінчики зібралися, то ми закривали тут. Вона закривала батьки, ну, на мене так закривала ковдрою, так закривала. І ти таки лежиш, думаєш, ага, капець. А взагалі, я серйозно забула, яке було запитання, але я ж до чого підводила, тому не пам'ятаю запитання. Ну, ми, в принципі, розмовляли про військові події, що ти була тут, і про кількість людей, які жили в твоїй кімнаті. Ну, воно дуже класно, воно дуже допомагало емоційно, бо ми казали про те, як ми емоційно це переживали, як я це емоційно переживала. Це було насправді набагато краще, якби вони, ну, якби, я зараз як писав те речення, щоб воно правильно звучало. Мені було набагато краще, щоб вони були разом з нами в одному будинку. Було б набагато гірше, я себе відчувала, якби їх би там не було. Була двохрічна дитина, яка я казала, що вона не до кінця розуміла. То в нас ми такі сидимо в кімнаті, гробова тиша. Такі дивимося ось так, кудись. А там прибігає дитина, хватає твій носок і убігає, ти ганиш за ту дитину, щоб дістати свій носок, бо тобі та шкарпетка тобі дуже потрібна. Як пам'ять дорога, вона дуже тепла, а в домі холодно. Скажи, будь ласка, на твою думку, чим займається молодь для підтримки власної громади, і сформулюй відповідь на власному прикладі, згідно зі свого досвіду.
Ага, яке класне запитання, дякую, що ви його задали. Ні, відповідай просто, звичайно. Ми візьмемо це з живого спілкування. Я ж таки маю на увазі, це просто... Так, добре. Що від мене хочуть? Що молодь робить, щоб підтримати свою громаду? Так, і за свого власного досвіду. І з мого власного досвіду. Що я роблю, щоб підтримати? В принципі, я не... Громада, що таке громада? Коротше, я не впевнена, що молодь робить щось конкретне, саме щоб підтримати якусь свою конкретну громаду. Бо, наприклад, я знаю багато якихось починань, як, наприклад, Ринок Тирка, чи навіть Мої Шахи, будь-які якісь починання, які хтось робить взагалі, вони роблять для якоїсь своєї цілі. І це часто покращити природу, допомогти дітям, допомогти біженцям, допомогти комусь щось зробити, комусь допомогти. І це робиться, навіть не знаю, з бажання, навіть з небажання бачити, як комусь боляче, і ти можеш йому допомогти. Це насправді, я не знаю, як можна це відчуття, це ж воно жахливе. Коли ти знаєш, що ось комусь дуже погано, комусь, кому ти можеш допомогти, коли в тебе є сили, кому ти можеш, точно ти знаєш, що в тебе є впевненість якась, що ти можеш хоча б спробувати щось зробити, і при цьому ти цього не робиш. Таке буває, але ж ти потім сидиш і думаєш, як це міг взагалі таке допустити, що ти міг щось зробити, але не зробив цього. Навіть якщо ти не можеш там зробити щось максимально багато для когось, але хоча б мінімально для щось. І мені здається, що робляться це з любові до цієї справи, наприклад, з любові до природи, з любові до когось, з любові до людей, з любові до дітей, з любові з чогось бажання допомогти і з небажання жити з відчуттям, що ти міг щось зробити і не зробив. Насправді, коли ти міг щось зробити і не зробив, це, ну, їх тебе ночу. Круто, це дуже гарна відповідь і, в принципі, мені дуже сильно приємно, коли от є така молодь, як ти, Олександр, Грінок Тирка, дівчата, в принципі, всі волонтери, які до нас приходять, які приходять і хочуть щось зробити. Вони бачать шлях, яким вони хочуть розвиватися, і який вони хочуть привнести, наприклад, в наше місто, в нашу громаду, щоб ми розвивалися, ставали впевненим дорослим суспільством, проєвропейським, розвиненим. Але чому, як на твою думку, чому саме от молодь набагато більше прикладає зусиль, ніж старше покоління? Чи навпаки, можливо, молодь нічого не прикладає, жодних зусиль? Як мені думаєш? Так складно чути, як ти говориш про молодь, типу ти до неї не відносишся? Ні, ти виглядаєш, як мої однокласники просто. Ні, дивись, тут справа в тому, що я відношуся до молоді, але я покоління старше, ніж ви. Ти говори, мені це не сприймає. В його контексті молодь – це саме ми. У нас... А тобі скільки років? Я на рік старше тебе, якщо не... Бачиш? Ви з одного є. Тобі 16 вже? Так. 17. Тут просто... Я тобі, ну, мені складно передати, як ми думали раніше, наприклад, коли мені було 16 років, я не займався ЮНІСЕФом, не ходив по курсам, не ходив по кружкам, я навіть не знав, що є такі якісь штуки. Нам ніхто цього не розказував, не було ніякого розвитку. Я ніколи не їздив на якісь шкільні олімпіади, бо це вважалося трешем. Якщо ти їдеш на якісь олімпіади, то ти залучиш. Чи стикаюся, зараз нічого не змінилось? Ну, чому? Зараз набагато, я знаю, дуже навіть у нас серед наших дуже багато людей, які закінчили школу з золотою медаллю. Золота медаль. Якщо у вас золота медаль, можете не вішати, все в порядку, це окей. Можна переплавити і зробити зуби. Просто от, ну, фішка в тому, що ви набагато більш активне покоління, ніж були ми. Хоч ми і намагаємося вам допомогти максимально в цьому розвитку. І з цією допомогою ми хочемо, щоб ви дійсно зробили такі класні зміни для нашої країни в цілому. Але наше покоління на це не здатне. Я так вважаю, це моя особиста думка. Але як вважаєш ти, як ти бачиш, в принципі, ваше покоління, своїх однолітків, як вони щось вони намагаються зробити, чи вони нічого не намагаються зробити, чи вони бачать, наприклад, ці проблеми, які у нас є в місті, в країні і так далі.
як вони ходять, як вони мислять. Насправді всі завжди хотіли щось змінити. Ваше покоління, не ваше. Я чомусь хочу сказати, що у вас точно були чуваки, які казали «фу, школа». Ну, так всі казали. Так, так, це, в принципі, є бажання щось змінити. Насправді, просто в нас є зараз методи це змінити. Я думаю, у вас їх було менше, у вас не було таких програм, але... Ми зупинились на першій стадії. Показати ошибку. Так, справа в тому, що... Ні, навіть показати помилку. Я йшла в дитинстві з подругою, і вона казала щось типу, фу, освіта, ну, наша система освіти, вона якби фу, вона відбуває бажання вчитися. Я йшла в перший клас, я вже в другому зрозуміла, що це фуфта. Ну от, я йду, я кажу, а що конкретно? І ми не могли виявити ту саму причину. От, наприклад, якщо в нас немає школи, якщо в нас повний нуль, як би ми щось зробили? І ми продумували, що ми можемо зробити. І ми розуміли, що воно вже є, просто не, ну, якби воно не так відчуває і не так працює. Бо ми йдемо і такі, о, а от в школі був би ресторан, ну, типу, щось таке. А от там можна було б зробити якесь місце для відпочинку, або психолога в школі зробити можна було б нормально. А ми йдемо, а все це є. І ти просто дійсно дуже складно зрозуміти, що конкретно зроблено так. І в кожному поколінні будь-яка людина казала, ой, щось мені тут не подобається. Просто зараз, напевно, ми можемо побачити, що комусь щось не подобається, і він йде далі. Він не замовчує проблему, він каже, ой, мені, наприклад, не подобається ось це, і ось це, і ось так його можна вирішити. Але от мені здається, що у другому класі я так і не винайшла ту проблему, що мені конкретно не подобалося, чому там мої подруги відбувалися бажання навчатися. Це дійсно так, потрібно щось знайти, якусь причину. І дійсно ти йдеш і такий, що ну потрібно ж навчатися, але щоб це було прям дуже довго. Наприклад, ну не можна робити кожен через день вихідний, бо ти будеш вчитися на 10 років, а 20. Ну це прям не можна так робити. Ага. Значить, ти, але ж потрібно колись відпочивати. Ми вже такі. І придумали собі канікули в школі, придумали, бачиш? І вихідні придумали, і перерви собі придумали, і їдальню придумали, і психолога ж. Ну то ми йдемо, придумали. Ми вже зробили повноцінну модель. Звичайно, так, ми зробили звичайну школу. Просто звичайну. І не зрозуміло, що конкретно там не працює. Все ще буквально. Мені здається, рік тому приблизно наша чудова вчителька з... Пам'ятай назву предмета? Правознавство. Правознавство. Зробила щось таке, щось про освіту. Вона нам скинула якесь відео і казала, що... Щоб дітей навчали не по віку, типу всіх запхали в кудись, а щоб їх типу окремо навчали, типу по знанням, щоб там... Ну, наскільки зрозуміло, там ідея відео була в індивідуальних класах і репетиторстві. Що ми їх такому? І це теж не так дуже сильно не працює. І дійсно, кожен раз, коли намагаюся щось придумати нове, це дуже складно саме на... Навіть не в тому, щоб утилізувати проблему, а саме виявити проблему. Ти повинен знайти ту проблему. Наприклад, ну і кожен раз, коли згодиш проблему, ти бачиш, що хтось вже намагається її щось трошки змінити. Кожен раз, щоб ти не робив, яку проблему ти не побачив, якщо ти її вже побачив, хтось її намагається змінити. Окей, тобто, вибачте, я тебе переб'ю. В попередньо сказані мною слова, ти можеш сказати, що секрет змін в правильному визначенні проблеми. Чи ні? Чи як? Так, я думаю, що, наприклад, нам не вистачає. Головне, щоб піти далі того, що тобі не подобається. Головне зрозуміти, що конкретно тобі не подобається, і тоді вже знайдеш, як його змінити. Навіть якщо ти не вмієш нічого міняти. Але ти знаєш, що є якась проблема. Ти можеш до когось підійти, комусь розказати, можеш освітлювати проблему, і хтось її вирішить. Просто якщо ти хочеш щось змінити, навіть не те, щоб знайти проблему, а ще бажання змінити. Навіть щоб моя подруга не зрозуміла, що її там не устрає. Але вона пішла, сказала, ой, Аліса, щось там не так. Пішла потім до нашого класу. Зробило би, нам дозволяло робити, дуже класна була вчителька, у нас ще класна вчителька, але дозволяє вже зробити той урок, який не урок, як він називається? Нульовий. Не нульовий. Класний, так, класний час, класну годину. На класну годину можна ж вийти і сказати, ось щось не так, давайте щось вирішимо. Ти, в принципі, як,
якщо ти хочеш щось змінити, якщо в тебе є бажання, то ти знаєш, як конкретно, ти знаєш, що конкретно, але якщо ти йдеш з тією програмою, ти знаєш когось, хто може виявити ту проблему, ти можеш... Просто головне бажання, головне, наприклад, бажання щось змінити, можна найлегшим путем пойти, тобі не подобається школа, тому що ти не ходити. А можеш сказати і допомогти іншим, наприклад, полюбити школу, ти можеш сказати, що тобі не подобається, і робити, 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 і тоді вийде. В принципі, ми багатенько тут вже якби розібрали питань і з приводу розвитку молоді, з приводу розвитку громади. Мені дуже, до речі, сподобалася твоя відповідь, що коли ти правильно визначаєш проблему, то ти якби сам можеш отримати відповідь, що тобі робити далі. Насправді це часто говорять вчителі з математики. Говорять, прочитає запитання, зрозумієш відповідь. Слушно. Слушно, окей, згоден. Добре, тоді, в принципі, в мене тут ще є таке цікаве питання. Клас, а я вам точно про свого батька ще почну розповідати. Не яке б не було питання, я до цього скочусь якось. Як ти вважаєш взагалі, як можна допомогти молодим людям реалізовувати їх намагання, їх бажання змін? Так. Що їм треба надати? Які інструменти? Як їм допомогти? До кого їм звернутися? На що їм треба звернути увагу для того, щоб у них вийшло те, що вони задумали? От є якесь бажання зміни? Що треба зробити, щоб ця зміна відбулася? Не закривати відчинені двері. Зачинені двері вони відкриють, але коли закривають ті, що вже були відкриті, це трошки вбиває, не знаю, що прямо вбиває мотивацію, але так, ти розумієш, коли роблять якісь кордони, це складно. Коли в мене є розуміння того, що якщо ти щось намагаєшся зробити, це в тебе вийде. Як я і казала, якщо ти не знаєш навіть проблем, але збираєш класну годину, збираєш вчителі, йдеш до директора з петицією, йдеш кудись, кудись посилаєш, що знімаєш, щось розказуєш, воно вийде. А мені, в принципі, зараз вибачаюсь, але мені, в принципі, це дав знання мій тато, тому що він вивчився на пожежну. Я казала, я жила в пожежній частині, він вийшов на пенсію, а потім він став журналістом в Суспільному. Це, ну, прям це дуже круто, і це не беруть туди без журналістської освіти, в принципі. А в нього немає, він вивчився на пожежного. От. І він просто робив щось для цього, він мріяв бути журналістом, але коли він був дитиною, ну, був один телевізор. Фотку тата? Так, він крутий, він дуже крутий, він саме показував те, що, ну, якщо ти щось робиш, то все вийде. І в нього це виходить завжди, ну, прям він мій, ось тут. Він колись знайшов мій телефон після того, як втеряла, загубила його на 3 дні. Він був у цьому, знаєте, отей, у Костріщі, там, де був вогонь, він вже там перегорів, а на зумі телефон лежить, і він ще працює. Це той самий, який в мене зараз є. Ну, бачиш, як круто. Так, він просто показує, що... Ти случайно не Nokia 3310, ні? Ні, в мене Huawei, напевно. Найкращий китайський телефон. Він коштує 1500. Нативна реклама Huawei, так? Я так пожартував, бо... Ні, в принципі, яка різниця, який телефон, бо... Спонсорів у нас нема. Спонсорів у нас нема, жодних. Але, ну, у нас теж у всіх були і чорно-білі телефони. Я пам'ятаю цю епоху, коли в тебе з'являються телефони. Теж такий прямо крутий чувак, що це взагалі... І особливо ті Nokia 11200, якими можна було забивати гвіздки. І це дійсно правда. Такими телефонами забивали гвіздки. Ну, але це вже так, дуже-дуже-дуже з далеких часів пам'ять. Це ти дуже був таким мажором, бо щоб тим ще гвіздки забили. Ні, той телефон просто не можна було розбити, він був дуже дешевий. Добре. А, так, вибач. А я хочу повернутися до запитання, що потрібно зробити, щоб молодь розвивалася. Це просто потрібно не закривати, зачиняти двері, які вже відкриті. Наприклад, коли хтось добуває в якійсь організації щось, і потім ця організація, наприклад, закривається, тобі потрібно шукати нове місце, це дуже складно. Наприклад, коли в нас розбомбили, ну, тепер воно в аварійному стані, Дім культури, то це дуже складно знову шукати. Наприклад, наприклад, вже балет нікуди не приїхав. Балет там вивівся, зараз, я думаю, він там не ведеться. Дуже складно шукати приміщення, і багато хто просто не робить його. Насправді,
Якби це мій тато, мені здається, допоміг знайти це приміщення. Якби він його не знайшов, ми б займалися шахом чисто онлайн. Потрібно, коли зачиняються якісь двері, так, деякі проскакують, деякі шукають нові, але деякі просто, ну, вони добивалися цього роками. А потім воно зникає. І ти таки сидиш і просто думаєш, так, добре, колись можливо. Можливо, вийде ще раз, можливо, ні. І ти... це насправді складно. Але молодь зараз, зараз вона бачить, що є багато відкритих дверей, зараз бачить, що є багато організацій, які тобі допоможуть, якщо ти щось хочеш. Є багато проєктів, є багато проєктів, на яких навчають писати проєкти, це класно. І багато робиться. Хотіли б, щоб робилося більше, завжди хотіли б, щоб робилося більше. Але, знову ж таки, це потрібно знайти проблему, а знаходити проблему все довго, а в нас вже і так часу мало залишилось. Добре, перейдемо до наступного питання. Ого! Ти отримала нагороду від ЮНІСЕФ. Так! Мені Зеленська сказала. Нам розкажи, будь ласка, як ти себе відчувала, коли ти виходиш на цей стейдж, там, де стоїш? Там, коротше, довга історія. Давайте я спочатку розповім. Тож на англійській буде прикладатися, ми ж такі непопулярні, тож я вам розкажу, чи як я чуть не вронила діда. Хто такий дід? Там, я не пам'ятаю його ім'я, там був якийсь прикольний дідо. Коротше, як все було, нас зібрали на когось, а, не... Як довго я можу розповідати? Щось говорила за Русню, давайте їй привіт передамо, бо тривога Сумської області. Тривога? Це, звісно, не дуже довго. Ну, у нас майже бункер, так що... Так, у нас, да, у нас все закрито з піском, тож... Давай, ти виходиш на сцену, так, там стоїть пані Олена. Чисто на сцену виходжу. Просто в мене там вже ще довга історія. Добре, виходжу на сцену, бо мало часу, правильно? Ну, як, часу не... Змонтуємо, так, нічого страшного. Давай. Коротше. Я не пропущу ту частину, там, де я під ліфтами малювала мультики, щоб зрозуміти, куди я до біса попала. Там, коротше, довга історія. Я в хіл ходила така... Привіт, возьмімося. Відкрити двері, будь ласка. Що вас правда, як ви приїхали? З якого ви міста? Ага, по якій програмі? Коротше, хі вони приїхали за пшифтом. Хі знають, що таке пшифт. Ти не знаєш, що таке пшифт. Трясу кулачок, ти крутий, бо я теж не знала. Це така програма, вона дуже класна, в нас в Сумській області її, на жаль, нема. Вона планує приїхати. Планує. Планує. Клас. Десь там рекламка апшифту, Це ти робиш проєкт, наприклад, по захисту тварин. У нас в Харкові є дуже класні Red Dog. Дуже класні, вони підгодовують тваринок, і вони відкрили точки по магазинам і по всяким, в принципі, перукарням, кафе, будь-де, щоб вони розводять їм корм, і вони потім підгодовують тварину. Вони роблять точки, де можуть приходити тварини і кушати. Круті дуже. Ти робиш проєкт, а потім граєш його. Ну, так і грантова. Так, грантова штуковина. Але там тобі допомагають зробити проєкт, тобі дають ментора, в тебе все класно. Там, в принципі, багато кому видають. Там були дівчинки, які не пройшли з першого разу. Їм розказали, проробіть ось це, ось це, ось це. Це прям можна перездавати ті проєкти, можна їх робити. І особливо, якщо ти вже з тієї молоді, яка хоче кудись йти, і вже ти йде довго, навіть якщо там закрив двері, наприклад. То там ти точно виграєш ті гранти. І там всі були саме за пшифтом. Там було багато-багато людей, і вони всі, коли мимо мене проходили, поки я валялася на підлозі, дякую, що там не було мами, бо тату було все одно, де я валяюся, а мама була в шоці. Там, коротше, знаєте, що килимки дуже брудні зазвичай. Ну, їх же складно мити, і підлога, наприклад, та, яка гладка, її можна помити, а килимки — це набагато складніше. Так, килим зазвичай вимити дуже складно. Ми, до речі, факт з мого дитинства, ми їздили на річку і прали ці килими, бо їх вдома було випрати нереально. Ти привозиш його на річку, везеш його в такому возику огромному, такий дерев'яний возик, тягнеш по піску, з тебе три боти сходить, затягуєш цей килим в річку з порошком, намилюєш, милиш, миєш. Так ось ти екологію вбила. Хімія в річці? Ні, хімія не була в річці. Та ні, вмивали, що на березі. Ну,
Ти думаєш, чому річка була така чиста? Це ти її просто помив. Ага, її треба було випрати. З білізною. Ні, вправись, ну як, ти в річці його не випереш. Треба було його просто намочити в воді, ти його витягуєш на берег, засипаєш піском і ходиш відром, споласкуєш і щіткою чистиш. Один хтось набирає відра води. Відео, звичайно, немає, я би вставив похождення влади. На жаль, це було так давно, що тоді не було такої можливості. Ні, були можливості записувати звичайними відеокамерами на касети, але... Касет немає. Ну, ніхто не використовував відеокамери з касетами, щоб записувати, як ти переш килими. На щастя чи на жаль, але ні. Прати його було дуже важко. Плюки... Перші 5 хвилин весело. Мені ніколи не було весело, ну але добре, я знаю, що ти маєш на увазі, коли ти кажеш, що килим брудний. Добре, килим брудний. Насчет ну, килим я там, коротше, особистий простір. Коротше, в мене пройшов шок після війни, коли мені подобалось, коли ми так з'юрбилися. А нас поселили в номер, там де типу ліжко в ліжку стоїть. Типу ліжко, столик, ліжко. А як жити? Типу, дуже мало простору. Я просто пішла в хол малювати, це був 10-й поверх, а в нас були такі маленькі узенькі коридорчики у двері. Виходиш, де? А там перед ліфтом ось така кімнатка. Ну, як на кімнатку, там немає дверей, а просто, ну, просто трошки але більше простору. Але там можна було малювати, в принципі, на стінах чи як? Ні, там можна було взяти скейтбук, валятися в брудному килиму, ось так лягти на нього і малювати, поки повз тебе ходять люди, знаєш, прийшли, погуляли з ким, так проходять повз тебе, наступили на цей скейтбук. Проходять такі, а, це той, яку Зеленська поздравила. Ні, я тільки літала. приїхала, вони всі ходили, у нас 10-й поверх всі були оті, як його? Знаменитості? Юнісефські. Всі 10-й поверх всі були юнісефські. Ну, але всі були юнісефські, але всі думали, що вони всі обшивські. І вони ходили такі, типу, це за обшивство? Я така, що? Не пішли далі. Ходять такі, така, самі обшивці. Коротше, обзиваються тут. То потім нас зібрали якихось, які вже перемагали. Ну, там те, що там немає перемоги, там всі фіналісти. Але є, яких нам звали, які обшивтовські, то вони більше стоять зі стендами, а деяких визвають ще й нагороджують. От, і тих, яких будуть нагороджувати, зібрали на першому поверсі, в якомусь кабінеті, сказали щось типу. А хто вміє говорити англійською мовою? Нам прийдуть гості, які юнісефські. Ти знаєш взагалі, що це за організація юнісеф, як вона перекладається? Та, це дитяча організація ООН по захисту дітей. Так. І хтось був від Організації Об'єднаних Націй, так? Там, багато людей, ти так. Ти зустрічала особисто? З різних країн було, так, Рассел була, Кетрін. До речі, до нас приїжджали не так давно представники ЮНІСЕФ, ми з ними розмовляли, і це було, насправді, дуже було цікаво. Вони розмовляли і російською, англійською, і російською. Нас чисто англійською шпрехали. І там сказала, хто знає англійську, а англійську знала тільки я і ота дівчинка. Причому я знала дуже невпевнено англійську. Робимо вивод, треба вчити англійську. Ну так, він каже, точно знаєш англійську? Так! Звичайно, хто знає англійську? Англійська! Треба ж було сказати yes. Я кажу yes, of course. Я прям сказала, що точно англійську. А потім, потім ми пішли в якийсь... Потім нам сказали, куди йти, що робити, як стояти, кому посміхатися, з ким говорити. А нас потім сказали, куди йти, в який нас підвал запхали, це було якесь метро. Ну і там, коротше, нам видали ось тих чуваків, які шпрехують англійською мовою з якоїсь Англії. Коротше, а мої подруги, яка сказала, що вона шпрехає англійською, дали японських, а мені дали 4 людей. Гарна логіка. Їй дали 2 японських чувака. Вмієш англійською розмовляти, то йди до японців. Ну, вони трошки знали теж. Ж так, також розмовляли, так, я англійською, я так розумію. Це було б дуже дивно, якби, ну, вмієш розмовляти англійською, будь ласка, розмовляй з японцем. Ну, коротше. Так, ти виходиш на сцену, так, давай, ти виходиш на сцену, біля тебе стоїть пані, історію, пані Олена Зеленська. Ми повернемося, нам треба зразу пані знати. Пані Зеленська, коротше, ой, як сидять люди. Коротше, я сиджу спочатку дивлюся на сцену, там стоїть пані Зеленська. І я розумію, що зараз комусь буде видавати ту грамоту. Я думаю, о, пощастило людині,
а я ще думаю, щось потрібно сказати, я там вийду, щось потрібно сказати. Ну, але ж поки пройдуть, я буква М, я Міхеєва, я ж привикла, звикла, що в класі, поки дійдуть до мене, я щось туди придумаю. Може, гіршку вивчу. От. Мені кажуть, Міхеєва, Аліса, я така... Це було почекати, що зразу? Так, ну, типу, я така в смислі. Ага. Типу, сенс. Я загубила сенс, і там ще була зеленька, і я думаю, а до неї взагалі можна доторкатися, типу? Ну, там, ти не бачила червоних цяточок по собі. Я, ну, а я, як би я побачила? Ну, логічно, так. Да, да. Так ти не поспориш. Я виходжу, а там, я ще, я потім, ну, і вона ще ж, вони вибирають, кого будуть вітати. Коротше, ті волонтери, які, якби музиканти, знамениці, якісь ООНовські чуваки, вони обирали, з кого вони будуть вітати, вибирали, кого дають йому грамоту. Типу, завчасно. Угу. І я така, о, пані Зеленська. Я, ну, прям реально без слів. Я виходжу, і я без слів, а потрібно щось сказати. І я стою, я ще не знаю, що можна робити, і я така, і таке прострація прям. І мені щось кажуть, я така, класно, класно. Мені дають щось, я ось так беру, але не беру ще. Я прям там затупила, напевно. Я звикла, що у мене тато фотографує, коли я отримую нагороди. І ми фотографуємо, що типу, хтось мені протягує грамоту, я беру, і ми так разом фоткаємо. І вона мені типу, віддає, а я така... так, знаєш, вона таке, щось мені дає, ось так дає, я така... І стою, чекаю чуда. От. Потім, ну прям взагалі дуже круто. Потім... Ну емоції, мабуть, не прям все, ну так, ну... По-перше, я була з тією людиною, прям, яку я знаю, за якою я слідкую, а по-друге, ну, наприклад, інші, я знала там тільки солістку групи. Go A? Там була... Так, я знала тільки її і пані Олену. Катерина, здається, зараз, секунду, вона точно... Окей, Google. Почнемо. Вона була дуже крута. Вона обидві виглядала так чудово, я така, вау, хто їм попаде, і дуже їм заздрю. От, і я така, виходжу, все класно. Вона мене обіймає, і в мене фотографії там, де вона має цьомкла щочку, я така. Катерина Павленко. Угу. Окей, круто, то ти бачила і вживу бачила солістку Go A. Там були ще якісь музиканти, але їх не знаю. Я вже побачив лише хардкіс. Ми були на концерті у Вроцлаві, ми їздили на групу хардкіс. Це було дуже-дуже-дуже круто. І ти розумієш, що наші, в принципі, артисти, музиканти, вони такі заряджаючі, такі прям з енергетикою, з такою класною. Слухай, ну... Ну раз ми вже почали, давайте про українську музику. Ні, ну... Українську культуру. Ну, з початку війни все набагато змінилося. Так, багато. Дуже сильно перейшло всі на українську, дуже багато музики класної для себе віднайшла. От знаєте, як буває, що тобі нічого слухати, от прям реально вся музика на землі, яка тобі подобається, закінчилася, а потім знаходиш якусь пісню 1900 якогось року, думаєш. Ну так, і прям... І ось таке було відчуття, коли ти віднаходиш якусь українську музику, які вже роки, ти ніколи не чув. Ні, ти такий Ніну Матвієнко слухаєш, так? Я не знаю, я дуже погано спам'ятовую артистів, я дуже погано спам'ятовую на назву груп, навіть якщо їх слухаю, їх погано пам'ятовую, бо ну, я спочатку забув. Я не знаю, мені дуже подобається українська музика. Вона така класна, я зараз нещодавно буквально скачала, я їх слухаю, вони такі класні. Яких виконавців ти слухаєш найбільше? Класне запитання, чому свій телефон подивився. Можна? Так. Ну, звісно, можна, чого ж не можна. Може, ти так, одразу прорекламуєш одразу людям, що треба слухати. Так, боже. Коротше, група там немає ніяких просмотрів, а вони дуже круті. Юджен Бенд. Типу. А, можливо. Я не знаю. Ну, коротше, є рогата жабуня, пісня дуже така.
Ви і слухав? Ви чули? Ні, звісно, що. Ну, не то, що звісно, але... Якщо я включу, це буде нормально? Так. Можеш вмикнути нам... Коротше, в неї такі вайби, і мені дуже подобалась така атмосфера у пісень. Дуже, ну, така саме... Не знаю, от як D&D, я не можу пояснити. Ой, це не та, це не та, це... З мультика фільм дивилася. Хай воно валяється. Рогата. Там набагато менше просмотрів і набагато менше прослуховань, чим вони заслуговують, наприклад, в реальній хаті. Виконавець «Рогата жаба», альбом «По сліду звугілля». Цікаво, все рівно цікаво послухати. Ну, наприклад, я взагалі завжди топив за українську культуру, за українську музику. І завжди писався із друзями, із колегами тільки на українській мові. І мене дуже страшно бісило, коли зі мною спілкувалися по чатам на російській, бо я цього взагалі не розумів. Наприклад, ну, ти спілкуєшся українською мовою, так, зі мною, навіщо ти пишеш там російський, я цього взагалі не розумів. Це для мене був просто шок, це якийсь вибух мозку. От. Але зараз дуже сильно радує, що люди все-таки стають більш обізнаними в цьому плані і починають все більше і більше переходити на рідну мову і спілкуватися. Навіть якщо ти розмовляєш з суржиком і ти пишеш суржиком, це окей. Це, скажімо так, твій етнос, це твоя етнічна. У нас є автирська мова. У нас є сумський акцент, якого, до речі, немає в жодному кутку України, в жодній області. Є харківський акцент, який так само унікальний, він відрізняється. А полтавський? Що? Є полтавський акцент, це взагалі зірка, так. Є у мене є дуже багато знайомих і друзів із Тернопільської, із Хмельницької області, із Львівської. І скрізь є свій якби, стиль мовлення, але він весь, скажімо так, український. Це дуже круто. Я не знаю, навіщо коверкати, ну окей, я ж кажу, навіть якщо ти розмовляєш з суржиком, ти розумієш суржик, то краще вже пиши суржиком. Так само це моя суб'єктивна думка. Але з того, що я знаю, то зараз більше людей починає так, писати. Я була така дуже сильно розифікована, прям, так, ну йде українська мова, а я кажу, типу, ну мені кажуть, ой, там якесь правило, Ріса відповідає, а я можу російськи сказати, типу. Доброе утро, всем привет. Такая, ну прям, я не знаю, ну прям собі дивуюсь. Правда, это бывает, ты прям дивишся на себе через буквально небагато часу тому, півроку. И кожні півроку я думаю, вау, ото ж потрібно було так жити. Як це сталося, не зрозуміло. От, ну прям... Дуже, дуже сильно. Ну, я намагалася, мені здається, що я трошки демонізую себе, тому що я, напевно, все ж таки говорила українською, коли мене запитували українською. Але просто пам'ятаю ситуацію, коли була українська мова, я відповіла правило російською. Який сором. Так, жах! Боже мій, ну це... Ну, все рівно змінюється зараз більше людей, наприклад, так. Стають, ну, викидають, скажімо так, оці старі думки з приводу того, що там треба розмовляти на російській, бо це ж типу мова, наприклад, раніше у нас це називалося мова міста. Бо, ну, типу, якщо ти розмовляєш російською в городі, то ти типа з села. Ну, це я так, якби трохи... Так, українською це було, типу, звідки ти приїхав, а це село таке? Ну... Село ти таке? Не знаю. От прям українською, коли ми з мамою були на річці, і тато, в принципі, ми були сім'єю на річці, ми зазвичай сім'єю їздимо на річку, з собакою іноді беремо, вона думає, що ми тонемо, і смішно бігає і лає. Коротше, коли ми були на річці, там всі говорять російською, якась сім'я конкретно говорила українською, і мама була така, о, село. До речі, ви коли розмовляєте про українську, ви який діалект саме маєте?
Який діалект ви вважаєте еталонним української мови? Літературна мова? Немає діалекту української мови. Ну, тобто, в якому регіоні розмовляють чисто українською мовою? Немає регіону, в якому розмовляють. Та мені здається, в русифікованих зараз говорять чисто українською. Ну, прям ті, що прям дуже. Ну, наприклад, ті, хто зараз приходить на українську, вони будуть говорити більш чисто українською, бо вони говорять літературною більше, а не діалектично. Ну, я точно знаю, що в Києві розмовляли чисто українською, і розмовляють чистою українською мовою, бо, наприклад, навіть якщо взяти 10 років назад, коли я дуже часто їздив в Київ у Харків, в Харкові мовлення не змінилося взагалі від слова зовсім. Воно як було, такий чисто харківський акцент, такий залишився. В Києві навіть на той час було дуже багато, наприклад, все рівно був оцей стереотип, все обслуговування, магазини, кафе, весь персонал спілкувався з клієнтами на російській. Починали з російської мови, бо це типу була така особливість, мова міста. Але між собою я сам чув, коли люди розмовляли, вони розмовляли чисто українською мовою. І самі кияни, вони теж є, наприклад, тип киян, які чисто корінні кияни, є, які розмовляли на чистій російській, є, які розмовляли на чистій українській літературній мові. І навіть зараз можна це зустріти. Якщо ти поїдеш в будь-який інший регіон, я не був скрізь, не був у всіх регіонах України, але в тих, де я був, я точно знаю, що тільки в Києві розмовляють чистою українською мовою. Так, напевно, так. Я коли була в Києві, ну зараз просто багато говорить українську мову, зараз починати російську мову це неправильно, зараз всі починають українську мову спочатку. На російську при мені ніхто не переходив, і в мене, в принципі, не було дуже багато часу ходити по Києву. Я була ЮНІСЕФ в готелі і побіжала ж потім в інший готель. Була. Ой, не в інший готель, просто побіжала просто з точки на точку, з точки на точку. Я дуже хотіла собі купити книгу. Якусь, будь ласка, я дуже хочу книгу. Якусь, знаєте, Террі Пратчетта. Так, я знаю цього виконавця. Так, я дуже хочу. Автор, але не читаю, якщо чесно. Я тобі можу порадити, я колись дуже сильно захоплювався англійською літературою, можу порадити Джека Лондона. Ні, я його не читаю. Коротше, це жах. А які тобі взагалі книжки подобаються? Давай, можна я розкажу? У мене від нього дитяча травма. Мені Джека тата... Лондона? А який саме твір? Коротше, я чекаю, я не пам'ятаю. Це було дитинство. Це улюблений автор моєї бабусі. Угу. Мені тато не читав книжечка. І ми читали Шерлока Холмса, Алісу в країні Дим, ну, якісь класні штуки, знаєш, читала собі. Це Денис Кіннер розказував, що це таке, читала, все було класно, у нас все було зашибісь, а потім мені дістав книжечку Джека Лондона. З того моменту, потім ми ще читали якісь детективи, казали, почитай початку кінець, а потім вже починай читати мені, що там було далі. Бо я такого більше не переживу. А ти пам'ятаєш, який там був сюжет? Сюжет? Золота лихоманка? А ти про Золоту лихоманку знаєш? Так, там де чувак такий, о, яка класна собака, моя, напевно, дай я в ній руки погрію. Ну, ти ж, якщо ти, ну не знаю, читала, не читала, ти в курсі, що Джек Лондон сам був на цих, на золотих копальнях? Так, ну це прям чудно, по його книгам про золоті лихоманки, я їх читала потім ще, просто щоб пожахатися, я не боюсь ніяких хорорів, але Джека Лондона. Але так, от прямо по ньому видно, що в нього є якийсь, так, не тільки в мене через нього травма, в нього через нього теж є травма. Він там це дуже класно розповідає, дуже страшно читати, прям. Окей, а які тобі книжки подобаються? Книжки мої любимі книжки. Так, давай знову ж таки. Це дуже погана тема для розмови, бо ой, мене зараз занесе. Це навіть гірше, ніж я намагаюся якось. Назви одного автора, який тобі дуже сильно сподобався. Давайте краще про книжки. Коротше, із улюблених книжок в мене просто автор, який мені дуже сподобався, їх багато. Але книжки мені дуже подобаються. Ну, якщо говорити саме про автора, то мені Террі Пратчетт, в нього, в принципі, всі книжки вони класні. В них схожа атмосфера в їх книжках. Ну, як? Плюс-мінус в нього є ось
швидкі лінії, у нього багато ножів, у нього все серія. Він мені подобається більше, ніж інші фантастичні які книжки. Він мені навіть подобається більше, ніж Толкін. А з улюблених книжок я зазвичай відповідаю, що це Фауст від Кьоте. І Божественна комедія від Данте. Але, ну Данте як автор, він якийсь странненький, камон. Він такий побачив колись якусь дівчинку і такий типу, любов, це ж моя любов, і все, і він не писав нічого, він просто такий, типу, муза. Все, можеш ти вже побула моєю музою, на життя вже вистачить, достатньо. Зробимо маленьку рекламу для наших глядачів, якщо хтось не знає, то Террі Пратчетт. Статейка десь там зверху вже вилізла. Так, він народився, секундочку, в 1948 році в Пікомсфілд, Бекінгемшир, Англія, це Велика Британія. У нього є навіть титул Сер Теренс Девід Джон Пратчетт. Неправильна реклама. Давайте я вам, краще, про книжки розкажу. Я хотів просто сказати, що я хотів сказати. Я хотів сказати, що це дуже, дуже крутий письменник. На жаль, тут дуже багато про нього написано. Я хотів так дуже швидко щось сказати, але... Угу. Можеш шукати інформацію, я поки тут розкажу про Террі Пратчетта. Коротше, чому топ-3 причини, чому ви повинні купити Террі Пратчетта? Перше, я не можу його ніде знайти, я у вас його візьму в борг. Я ставлю вам свій номер телефону, душу і печінку, але просто беріть Террі Пратчетта. Мені потрібно надипати всі його книжки, десь прочитати, бо по телефону не наудобно. Дякую. Причина номер 2. Його історії, вони такі чудові. Якщо в нас є Толкін, то він пише якби, знаєте, отак класична штука, там, де ось у ельфа є довгі вушка, і він дуже гарний. А він якби саме той чувак, який запропонував оті всякі такі штуки, які є от канонічні, якби канонічно все огар, ось він злий і зелений, бігає, оре. А ось є така штука, ось така. Тобто все, що ви знаєте про фентезі, більшість з цього, яке канонічно щось правильно, такі стереотипні фентезі, це є Толкін. Він якби придумав, він дуже класний, він молодець. А Террі Пратчетт, він такий, він бере щось, що не пов'язане, він якби робить. Я кажу, він не вбивається. А Террі Пратчетт, він саме бере історію і він робить. Я останню книгу його читала, це було про нічну стражу. А коротше, якщо ви знаєте, ви читаєте, ви. Навіть якщо не читаєте, то дивитесь мультики. Я головний персонаж. Там є щось? Ні. Я головний персонаж, який бере свій. Це мій меч. Ой, він. А коротше, який бере свій меч і такий типу, ага, і все, і всі розлітають, і там сторожа, ночна сторожа, або будь-яка сторожа, яка є в цьому світі. Хтось там не був, а вони всі ніхто перед моїм персонажем, бо він не такий, як усі, він обдарований, він герой, він дуже класний. І там, в принципі, ви можете, що б ви не читали, якщо це не якась біографічна книжка, і вона не сумна, і там є магія, то там є головний герой, який всіх розносить. Всім не важливо, що йому 3 рочки, він тільки навчився говорити, а просто його батьки, він ще сирота, просто його батьки були супермільярдерами, але ніхто про це не знав, і коротше. Я зараз записую Гаррі Поттера, так? От, не суть. Коротше, я герої. А ще є люди, які не герої, живуть в світі з цими героями. Останні книги, яку я читала, це «Нічна стража». Сторожа. От. І це було про людей, які живуть в світі, де є герої. Але вони не є героями. І вони, якби не охочуть його вживати, вони якби сторожа. Вони якби повинні захищати це місце, але вони не можуть. Бо є, наприклад, якийсь суперзлодій, якийсь гільдія ворів, наприклад. Ти нічого не можеш зробити, бо вони класні, бо вони там є якісь герої. А ти ні. Бо якщо якийсь з'являється чувак, в якого там якась один меч, і ти перед нього стоїш усією толпою, то вас просто поб'ють. Якщо один чувак і один якийсь корявий меч, то він одарений. Коротше, то все. А якщо ви банда якихось людей, які на це живуть і цим працюють, це не так працює. Коротше, ви нічого не розумієте. Ти зараз всім скажеш читати книжки Террі Пратчетта. Купуйте! Читати я можу і сама. Така гарна реклама. От. Все заболіло. Аліса, ми тобі дуже сильно вдячні, що ти нам приділила час. Було дуже цікаво з тобою спілкуватися. Відкритих книж не було.
Можливо. Будь ласка, відкрити книги на блог. Я всім своїм другим розказала тричі, що робив Фауст. І ще 10 разів я пересказала божественну комедію, бо ніхто до біса не читав, або Ромвальд Вілі, що читала, або читала, але нічого не зрозуміла. А вони такі... Зарубіжна література. Так. Все гнався. Я вам Кайдашеву сім'ю хочете пересказати. Я знаю, як Кайдашева. Ти знаєш? Ну, хочеш тобі розказати? Шкільної програми повинен би знати, але ні. Кайдашева сім'я класна. Мені здається, це, наприклад, напевно, мій улюблений твір українською класний. Мені ще подобається, наприклад, я пам'ятаю дуже, що мені закарбувалося в пам'яті, називається «Я і в дужках романтика». Був твір дуже крутий, там, де людина мусила розділяти себе своє «я». І він був чекістом. Це, якщо ти знаєш, то про радянських часах був чрезвичайний комітет, який займався просто винищенням всіх непідкорних владі людей, або яких потрібно було винищити. Тому так, у нас вже, здається, закінчується, да? Так, давай, все, давай, все, все, так, давай. Ми тобі дуже вдячні. Дуже вдячні за те, що ти... А, у нас карта пам'яті забили. Щоб ти прийшла до нас на інтерв'ю. Це все? Це було дуже круто. Так. І клас. Ми тобі дякуємо. Дякую, Аліса. Дякую. Відкрийте книжний. Щось там. Запрошуємо всіх громадян Охтирської громади доєднатися до нашого коверкінг-центру, відвідати наш молодіжний центр, спробувати пройти якесь навчання, коверкінг, якийсь тренінг і дізнатися багато цікавого.